У воду з головою. 19 січня православні віряни традиційно відзначають водохреща, яке закриває цикл новорічно-різдвяних свят. Цей день прийнято святити воду, зачасту обряд проводять на відкритих водоймах. Для цього посеред криги пробурюють ополонки в формі хрестів. Подейкують, що освячена вода звідтіля має цілющі властивості, зокрема лікує хвороби, додає віку та змиває гріхи. Святу воду п'ють, вмивають нею лице, особливо відважні відчайдухи навіть наважуються пірнати в крижану лунку. На одній з таких сьогодні побували наші кореспонденти в Кропивницькому. Чи не відбив лютий мороз та карантин бажання скупатись містяни, чи безпечна така купіль для організму? Про це далі. 10 ранку. На вулиці мінус 15. Та навіть лютий холод пірнальників не злякав. Кожен рік приходю. Класно. Треба раз спробувати, щоб зрозуміти. На водохрещі Вадим купається 7 років поспіль. Трохи розігрівши тіло, бігцем окунається в ополонку. Чоловік стверджує, крижана вода загортовує організм. Прилив сил відчуває вже через кілька секунд після занурення. А час якраз починається. Зараз все. Хватає мурашками, починає тіло нагріватися і стає жарко. Так що зараз нормусик. Це варте того, хоча б один раз, спробуйте. Тим часом біля водойми чергує загін рятувальників. Перед зануренням пірнальникам проводять обов'язковий інструктаж. Купатися можна, занурюватися тільки у спеціально відведених для цього місцях під наглядом рятувальників та медиків. Ні в якому разі не можна заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Після того, як людина занурилась, необхідно обтертися махровим рушником і випити гарячого чаю або узвару. Якщо людина здорова, купання в крижаній воді їй не зашкодить, запевняють лікарі. Водночас людям із серцево-судинними хворобами або патологіями легенів чи сечовидільної системи від занурення краще утриматися. Новачкам довго пробувати у морозній воді теж не рекомендується. Окунатися слід не довше, ніж 5 секунд. І лише після ретельної підготовки. І основна рекомендація – це підготуватися психологічно. Тому що дуже багато людей втрачають орієнтацію, втрачають таке, знаєте, відчуття реальності тоді, коли вони занурюються в холодну воду. Якщо людині хочеться, можна розтерти своє тіло рушником для того, щоб трошки підготувати його. Можна облитися холодною водою. Вірогідність застудитися після недовготривалого купання в холод вкрай мала, додають медики. Так само, як і підхопити коронавірус в ополонці. Що, по-перше, це свіже повітря, по-друге, це екстремальність. Нормальна температура і для людського організму, і для вірусної частинки. І по-третє, це те, що наступна людина отримає дуже низьку кількість вірусу, тому що він просто розчиниться в навколишньому середовищі, розчиниться у воді, і відповідно переживати за те, що ви пірнаєте в ополонку після тієї людини, яка хвора на коронавірус, не варто. Традиція пірнати в ополонку на водохреще в Україні набула популярності в 90-ті роки минулого сторіччя. Звичай моржувати українці, ймовірно, прийняли в росіян, припускають історики. Втім, нічого спільного із водохресними обрядами, які були в наших пращурів, він не має. Робили ополонку у вигляді хреста, ставили хрест перед тою ополонкою, поливали його буряковим квасом. Кругом все село збиралося, і священик правив службу. Це головне, справив службу, ось, і занурював свій срібний хрест у ту ополонку, і після того вважалась та вода вже освячена, і всі по черзі, всі селяни набирали водички. І водичку ту набирали для пиття, для того, щоб передусім пити. То хто вже хотів там купатись, то, напевне, в останню чергу, тому що якось не годиться для пиття і купатися в одному місці. Освячена на водохрещі вода дійсно має лікувальний ефект, підтверджують священники. За християнським повір'ям, вона тамує головний біль та позбавляє від хронічних недугів. До того ж, молодить шкіру і зміцнює тіло. А от припущення, що трикратне занурення у воду допоможе спокутувати гріхи, церква заперечує. Купання на хрещення не змиває у людини гріхи. Якщо він хоче спокутати свої гріхи, це його життя, це його вчинки, і це для християнина це таїнство сповіді і святого причастя. І безумовно, якщо купатися по приколу, то я не думаю, що це буде для душі.
Хоча традиція пірнати в ополонку на водохреща доволі молода, з кожним роком в Україні в неї все більше послідовників. Купатися в ополонці церква вірянам не забороняє, але попереджає, що робити це треба обережно і без фанатизму. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини «Правда тут».